17 жовтня, і ми розпочали купати саджанці. Хочу наглядно показати вам, які саджанці я купаю та продаю. Наприклад, це от на сорт Мапема. Хочу показати, яка коренева система. Ось бачите, це у нас сорт Мапема. Продаємо такі саджанці. Ось бачимо, ми відбираємо, обрізуємо, пакуємо по 50 штук і продаємо. Так, кому будуть потрібні саджанці Мапеми, Маравіли і так далі, на моєму сайті там є. Звертайтеся, відправимо новою почтою. Можливо, по районі десь доставимо додому.